Буданов відреагував на застосування Росією українських Ту-160. Росія використовує для ударів по українських містах, передані їй Україною у 90-х роках ракети та винищувачі. Нація платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу. Про це заявив голова гора Мо Кирило Буданов. Повідомляє з посиланням на його телеграм-канал. Голова української розвідки відреагував на інформацію про те, що Росія застосовує винищувачі ту 160 отримані 25 років тому від України. На його думку, до подібних подій та рішень призводить відсутність стратегічного бачення. Корупція. Некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призводять до антидержавницьких рішень. Ми, як країна та нація, яка платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу, не маємо права допускати повторення подібних помилок та злочинів. Зокрема, Буданов звернув увагу на журналістське розслідування щодо використання Росією української авіації, зокрема літаків, які у 90-х роках Україна передала Росії в обмін на погашення заборгованості за спожити російський газ. На думку голови розвідки, такі розслідування є важливими. Він підкреслив цитую: здолати ворога і недійно захистити Україну зможемо тоді, коли незворотно змінимося. Інтереси держави мають стати головним пріоритетом для кожного. І Росії дали час у бізнес інсайдер. Назвали рішення Байдена про удари «Атакамс» з запізнілим. Дозвіл президента США Джо Байдена завдавати ударів по Росії за допомогою американських далекобійних ракет вважають дійсно запізнілим. Військові експерти не очікують, що цей крок матиме велике значення. Пише бізнес інсайдер. Поки захід сперечався, Росії дали час на підготовку, тоді як Україні довелося відбивати атаки зі зв'язаними за спиною руками. Навіть зараз все. Ще є деякі обмеження, як заявив аналітик по Росії в американському інституті вивчення війни Джордж Барус з цим дозволом запізнилися на роки. Цього занадто мало. Це було. А з істиною, що Україні вже багато років потрібна можливість завдавати ударів по російському тилу, за словами військового експерта з Королівського інституту оборонних досліджень Меттю Севіла, багато з найкращих цілей гелікоптери і літаки з плануючими бомбами, що атакують українські міста і війська на півночі або в Курську, перемістилися на авіабази за межами досяжності Атакамс. Експерти з військових дій у корпорації «Рент» Майкл Боннард також назвав рішення Байдена запізнілим, що без Умовно обмежить ефективність ударів ракет «Атакамс». Якби Україна змогла знищити кілька ескадрилій винищувачів Су 34 і Су 35 на початку року, то Росія мала б значно менше можливостей застосовувати бомби-планувальники проти українських позицій і мирних жителів. На його думку, тепер Україна може спробувати використати західну зброю, щоб порушити логістику і мобільність російських і північно-корейських сил, які контратакують у Курській області, що надасть українським силам більше свободи маневру. Метью Севіл додав, що рішення Байдена все ще не залишає багато можливостей для ударів по військових штабах і боєприпасах або пунктах постачання, що підтримують російські та північно-корейські війська. Але це буде зменшений вплив відтоді, як українці вперше запросили цю зброю. Він Вважає, що зараз Україні потрібно переконати нову адміністрацію США, що її все ще варто підтримувати. До ситуації на полі бою тим часом окупанти у шахтах Бахмуту облаштували склади та польові госпіталі. Російські загарбники використовують шахти в окупованому Бахмуті Донецької області у військових цілях. Там облаштовують склади та госпіталі. Про це повідомляє з посиланням на оперативно-стратегічного групування військ Хортиця Назара Волошина в ефірі телемарафону. За його словами, Бахмут наразі є першим пунктом для тимчасової дислокації 98-ї повітряної десантної дивізії та 3-го армійського корпусу Росії. місто є своєрідним логістичним хабом для ворога. Стало своєрідним логістичним хабом для окупантів. А так як там є шахти, укріплення і укриття, ворог розмістив в них і зберігає боєкомплекти з боєприпасами і техніку, а також склади з пальнома матеріалами. Волошин додав, що також є інформація, що у шахтах Бахмута окупанти розгорнули дійсно польові госпіталі для надання медичної допомоги пораненим, і Бахмут розташовується у північно-східній частині Донецької області. До повномасштабної війни місто було центром соляної промисловості України та залізничним вузлом. З травня 22 року Бахмут був форпостом оборони України у 23 році. Росіяни захопили місто. А внаслідок тривалих боїв Бахмут був майже вщент знищений. Російські окупаційні війська планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше територій, а не обмежитися Донбасом. Про це в ефірі «Еспресо» заявив командир екіпажу БуПЛА Кара Небесна 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж НГО Андрій Очинаш Росіяни активно штурмують на наші позиції. І можна сказати, що вони хочуть захопити не тільки Донеччину, не тільки Донбас, а просуватися й далі. Раніше я думав, що їхнє бажання обмежиться лише захопленням тих областей, які вони вважають так званою частиною Росії відповідно до їхньої конституції. Однак тепер я впевнений, що вони планують рухатися вперед і будуть намагатися захопити якомога більше території. Про те, як наголосив Андрій, Очинаш, сила оборони України постійно працює чи на всіх фортах, щоб цього не сталося, завдаючи великих втрат ворогу та не дозволяючи йому захопити нашу землю. За його словами, наразі у лавах зсу спостерігається значний дефіцит особового складу. На думку Очинаша, це одна із найбільших проблем нашої армії, оскільки від кількості людей, готових обороняти нашу країну, залежить багато чого. Ми помітили, що у противника теж є проблема з особовим складом, але в них велика кількість молодих бійців, набагато активніших і енергійніших. Тобто, це хлопці, які у 25 років підписують контракт. Півмільйона мільйона поранених британська розвідка оцінила рівень медицини у російській армії. У російській армії серйозні проблеми із медичною допомогою на всіх рівнях. Вони збережуться і цієї зими. Про це повідомляю із посиланням на міністерство оборони Великобританії у соцмережі Ікс. Як зазначається у зведенні російське незалежне видання Астра News повідомило 14 листопада, що десятки поранених російських солдатів влаштували заворушення в Новосибірську через неналежне медичне обслуговування. Солдати з 41-ї загальновійськової армії центрального військового округу, як повідомляється, скаржилися на жорстоке поводження з боку командира свого підрозділу і не хотіли повертатися на передову без належної медичної допомоги. Повідомляється, що вони розбили вікна та. Пошкодили казарми, а 10 людей залишили взагалі територію комплексу. Нестача бронетехніки і постійна загроза безпілотних літальних апаратів призводять до значних затримок в евакуації поранених російських солдатів. Це майже напевно збільшує ймовірність більш серйозних травм і більш високих показників смертності серед тих, кого зрештою евакуювали через медичну систему. За даними українського генерального штабу, з лютого 2022 року Росія втратила понад 700 тисяч осіб, з яких близько 500 тисяч російських військовослужбовців зазнали поранень. Зазначає британська розвідка. Майже напевно цей масштаб втрат продовжує чинити тиск на російську військово-медичну систему на всіх рівнях медичної допомоги, викликаючи значні логістичні проблеми і призводячи до нестачі медичного персоналу. Ці проблеми ймовірно збережуться принаймні протягом наступних трьох місяців. З'явилася і заява від очільника офісу президента України Андрія Єрмака. Він допустив можливість початку переговорів з Росією за умови повернення до ситуації на 23 лютого 2022 року. Про це він сказав у статті для Даґаз Індести». Єрмак зазначив, що плідні переговори можливі тільки тоді, коли у всіх воюючих сторін є бажання пропонити боротьбу. І він зазначив, що крім того, необхідно повернути ситуацію, хоча б до стану на 23 лютого лютого. Два. Другого року це стало б такою собі відправною точкою для подальшого врегулювання, оскільки цієї до цієї дати частина України була окупована. Водночас Єрмак зазначив, що Росія поки що не демонструє ознак такої готовності, продовжуючи ескалацію, і він голосив, що. Путін розмістив на кордоні з Україною 11 тисяч військовослужбовців в північної Кореї і запуск Росією і ракети середньої дальності з ядерним зарядом по Дніпру минулого тижня, а також погрози Путіна завдати нових ударів ще раз демонструють, що Москва не зацікавлена в мирі. Це була цитата. Він додав, що дуже важливо посилити підтримку України, оскільки Росія може почати справжні переговори тільки тоді, коли побачить, що нинішня стратегія вона провалилася, і за словами Мака дипломатія не має перспектив без силової підтримки, і концепція «мир через силу довела свою ефективність протягом усієї світової історії. Настав час використати її ще раз. Російський диктатор, президент РФ Володимир Путін, 27 листопада прибув із візитом до Казахстану. Його борт приземлився в Астані. Про це пише російське пропагандистське видання RIA новості». І повідомляється, що чільник Кремля візьме участь у черговій сесії ОДКБ. Крім того, Путін вже зустрівся із президентом Казахстану Касим Жомартом Токаєвим. Давайте подивимося, як ця зустріч відбулася. І як пишуть газети Росії на привітальних банерах в останній до Путіна звернулася ваша високоповажність відповідно до протоколу держвізиту президента, і пройшов також урочистий марш представників збройних сил Казахстану і у небі літаки Республіки Казахстан намалювали триколор Російської Федерації. окрім Токаєва, російського терориста зустрічали і. Діти, які розповіли, що ну дуже раді бачити диктатора, і наголосили, що Казахстан та Росія як брати живуть. Ми раді бачити вас у нашій столиці на просторах на теренах степ на теренах лісів. Зв'язок народів живе через роки, і знову Казахстан та Росія як брати живуть. Будують світ, кріплять дружбу та цінності. Шанують дружба дружба народів не просто слова. Дружба народів навіки жива. Дружба народів щасливі діти. Казахстан і Росія. Друзі назавжди. І це ще не все. Там ціла програма. Путін і Токаєв також разом намалювали міст дружби між Росією та Казахстаном. Хотіла б запропонувати вам зробити кілька мазків на картині символічно на мосту. Символічно на мості гарно малює на відміну від мене. Будь ласка, так. Одночасно, наприклад, цю зону поєднати наш міст садністі. Може дав наш мост, сад Так, давайте. Mm -hmm. І давайте продовжіть. Mm -hmm. Так, ідеально. Mm -hmm. Я приблизно робила те саме. А далі ви самі продовжите. Так, далі я сама продовжу. Дякую. Владіміровіч бачите, чудовий. Владіміровіч бачите, чудовий. Так, чудовий художник. Ну тут, хоча б Путін зміг поверхнути руками, згадаємо, як Путін під час свого ракетного звернення 21 листопада жодного разу не поверхнув руками. Тут, хоча б він щось намагався намалювати. А не хоча б щось, а міст, міст дружби між Казахстаном та Російською Федерацією. Я ж нагадаю, що Путін постійно плутає ім'я по батькові президента Казахстану Токаєва, і ймовірно, він навіть може робити це спеціально. Тут ми не почули, не побачили цього. Проте ем, можливо, він це зробив ще раз і вкотре. Ми побачимо це відео. Будемо спостерігати. Проте нагадаю, що Путін запросив Казахстан приєднатися й до БРІКС у статусі держави-партнера. Раніше Токаєв відмовлявся подавати заявку на вступ. І напередодні візиту в Казахстан російський диктатор Володимир Путін написав статтю під назвою Росія, Казахстан, Союз затребуваний життям і націлений на майбутнє. Стаття була опублікована у казахській газеті, де Путін активно перераховував усі Переваги, так би мовити, від співробітництва із Росією, так президент країни агресорки взявся активно закликати Казахстан, який планує збільшити транзит нафти в обхід Росії у свій союз. Спершу диктатор наголошує, що Росію з Казахстаном нібито пов'язують близькі культурні, духовні моральні цінності, багатовікова історія, життя в єдиній державі, спільні здобутки та перемоги. І саме Росія є. Для Казахстану одним із найбільших економічних партнерів у статті йдеться. Процитую що ми працюємо над розвитком спільних ринків товарів, усуваємо регуляторні та торговельні бар'єри, розвиваємо загальну транспортну логістичну інфраструктуру так минулого року показники двостороннього товарообігу побили новий рекорд і подолали планку в 28 млрд мільярдів доларів а в січні, в вересні поточного року, перевищив 20 мільярдів доларів. Збільшується частка національних валют у взаєморозрахунках, що дозволяє захищати комерційні операції між двома країнами від негативного впливу зовнішньої, зокрема політичної кон'юнктури. Кінець цитати також Путін підкреслив, як сильно зростають. Взагалі російські інвестиції в економіку Казахстану, оскільки їх обсяг вже становить близько 13 мільярдів доларів. А в республіці діє понад 23 тисячі підприємств з російською участю. І йшлося в матеріалі те, що конструктивно наші країни співпрацюють у нафтогазовому секторі. Це якщо ми говоримо про Казахстан і Росію, завдяки діяльності Каспійського трубопровідного консорціуму через територію Росії та російську портову інфраструктуру на Чорному морі здійснюється понад 80% експорту а, казахської нафти на зарубіжні ринки. Йдеться у матеріалі, і крім а, так званої, я б тут наголосила допомоги Росії для Казахстану в економічній сфері. Путін робить тут акцент на співробітництві у культурі та освіті. Він додає, що Росія підтримує. Будівництво в Казахстані нових російськомовних шкіл. Дякую Такаєву за дбайливе ставлення до російської мови за ініціативу заснування міжнародної організації з російської мови. Зазначимо, що наразі Казахстан поступово починає проводити дерусифікацію. Він змінює російські назви на казахські і окремо диктатор нагадав, що наступного року відзначатиметься річчя перемоги у. Великі вічизнянні, як Путін сказав війні, тож він запросив Токаєва до Москви. І в Москві заявили про наявність якоїсь там суперзброї та готовність її застосувати. Обурилися навіть зад патріоти. У Москві кажуть, що не вони розпочали ескалацію. У Росії продовжують нагнітати істерію після дозволу Україні бити по території РФ західними ракетами. Там заявили про наявність у розпорядженні збройних сил Росії суперзброї. Проте навіть у заспільноті такі повідомлення сприйняли з неабиякою часткою скептицизму. Про російське вундервафе заявила речник Ради Федерації Валентина Матвієнко за її словами у Росії є. Засоби, у тому числі, суперзброя, щоб дати відчутну і невідворотну відповідь у разі можливої агресії, російські пропагандисти тим часом пишуть, що таким чином політик прокоментувала запуск російської ракети. Арешнік, мабуть, саме її Матвієнко назвала такими гучними словами. Вона також нагадала слова Путіна про те, що відповідь на агресію на адресу Росії завжди буде, і що нібито не Москва почала ескалацію, але вона змушена на неї відповідати бідненька. Варто зазначити, що в заспільноті ця заява не викликала дійсно вау-ефекту і там кажуть, що такі заяви виглядають жалюгідними. І американський підполковник спрогнозував, коли закінчиться війна в Україні. Підполковник офіцер ВПС США Джахара Матісак з позивним Френкі вважає, що війна в Україні може тривати ще впродовж трьох років. Коли в офіцера запитали, наскільки світ є близьким до завершення війни в Україні, якщо новообраний президент США Дональд Трамп не буде втручатися, він відповів. Я бачу, що це триватиме ще три роки. Також, на його думку, Росія не застосує ядерну зброю найближчим часом. Матісак в інтерв'ю грузинській службі новин Радіо Свобода наголосив наступне Росіяни можуть говорити, вони можуть брязкати шаблями про це скільки завгодно, але в кінцевому підсумку це насправді завдасть більше шкоди російській військовій машині. Це завдасть їм ще більшої шкоди. Це зробить їх ще більш ізольованими. Решта світу буде судити про дії Москви і про використання нею ядерної зброї, коли виживання російської держави і російського керівництва не стоятиме на кону. За його словами, рішення США дозволити Україні бити західними далекобійними ракетами по території Росії є дуже добрим. Проте дальність такого зброєння становить лише 300 кілометрів. Я пілот військово-повітряних сил, тому коли я думаю про далекобійність. Я думаю, що можу вразити будь-яку точку на планеті, де б я не знаходився. Мені подобається використовувати термін антистратегія, коли йдеться про те, що Сполучені Штати Америки фактично загнали себе в кут, дозволивши ракети великої дальності і глибокі удари по Росії, коли вона знаходиться на відстані 300 кілометрів. Таку відстань можна проїхати за кілька годин. Це невелика відстань, якщо це одноденна поїздка. Крім того, Матісак прокоментував оновлену ядерну доктрину, яку оприлюднив російський диктатор Володимир Путін. І за його словами, однією з найважливіших змін, які він вніс до доктрини, є те, що тепер будь-яка атака на Білорусь вважається нападом на саму Росію. Минуло вже майже три роки з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і зараз багато що змінилося на краще, але є й моменти, які викликають серйозні побоювання. Про це також сказав чинний офіцер ВПС США, підполковник Жахара Френкі Матісик. Він розповів про це в інтерв'ю Радіо Свобода Європа. І за його словами, позитивним моментом є те, що зараз у Європі більше єдності в питаннях підготовки та оснащення українських військ. Водночас зазначає він: США насправді не дуже активно беруть. Участь у підготовці українців Матісака наголосив, що ми навчили всього близько 20 тисяч осіб. Тож будь-які уявлення про те, що США роблять усе для України, просто не відповідають дійсності. Головним тривожним моментом зараз офіцер називає введення північно північнокорейських військ у війну, і чутки про те, що північно-корейці можуть у підсумку надати Росії до 100 тисяч військовослужбовців, викликають серйозні побоювання. За його словами, це свідчить про те, що у Росії закінчуються людські ресурси для добре навченої і добре оснащеної армії для проведення ефективних маневрів. Він наголосив, тому їм доводиться покладатися на місні штурми, і ці місні штурми працюють, поки з російського погляду ці люди все одно вважаються витратним матеріалом. Він пояснює, що стратегія. Росіян полягає в тому, щоб змусити українців оголити свої оборонні споруди, щоб відбити місні штурми. Матісак сказав тим часом: російські ВДВ, які, вочевидь, порівняно краще за більшість російських військ, можуть використовувати точний вогонь, щоб повільно знищувати українську оборону. Він також стурбований тим, що росіяни продовжують наступати і захоплювати нові території, особливо на сході України. І залишається велике питання, чи вдалося Москві досягти своїх цілей щодо ослаблення західної політичної підтримки продовження цієї війни, особливо з огляду на те, що ми не знаємо, що робитиме нова адміністрація Трампа. І мешканці Південної Кореї вже виступають проти прямих поставок зброї в Україну попри відправлення півчно корейських військ до Росії. Це показало останнє соціальне опитування. Пише Reuters. У середу, 27 листопада, до південної Кореї прибула українська делегація на чолі з міністром оборони Русемом Уміровим. Вона зустрілася з президентом Юн Сок Йолем, радник з національної безпеки Сін Вон Сінвонесіком і міністром оборони Кім Йонхеном. Вагенції поділилися, що поруч з офісом глави Південної Кореї стояла гру демонстрантів із плакатами, на яких написано ні уряду Південної Кореї, який планує постачання зброї в Україну, зазначається, що делегація від... домовилася з урядом Південної Кореї про те, що сторони обмінюватимуться інформацію щодо відправлення військ ЕНДР у Росію, а також щодо обміну технологіями та зброєю між двома країнами. Західний дипломат поділився з журналістами, що раніше в куларах обговорювали можливість передання Києву систем протиповітряної оборони, призначених для збиття літаків і ракет. Проте переговори були припинені зокрема через перемогу Дональда Трампа на президентських виборах у США в листопаді. Опитування Gallup Korea, проведене серед громадян південної Кореї в жовтні показало, що 82% жителів країни не підтримують відправлення військової допомоги Україні. Для південнокорейського уряду буде менше вигоди надавати військову допомогу. Коли внутрішня підтримка буде незначною, а відносини з наступним урядом Сполучених Штатів можуть погіршитися. За його словами, жителі Південної Кореї здебільшого не усвідомлюють серйозність війни в Україні. Ян УК підкреслив, що вони зосереджені на негативних сторонах прямої участі країни в війні. І в агенції нагадали, що Південна Корея є одним із найбільших у світі експортерів зброї. Сеул уклав великі та вигідні оборонні угоди з іншими країнами, але в Україні надає тільки нелетальну допомогу. Також на уряд південної Кореї чинить тиск головна опозиційна демократична партія, зазначили журналісти. Зокрема, Ма у МДП виступають проти постачання зброї Україні. І за словами експертів, попри більшість демократичної партії в парламенті, президент Південної Кореї може обійти цей орган, щоб поставити летальну зброю іншій країні. І про наступну зустріч, а точніше про наступний майбутній візит Фіцу прийняв запрошення диктатора Путіна відвідати парад 9 травня у Москві. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцу повідомив, що прийняв запрошення Володимира Путіна приїхати до Москви на парад 9 травня. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Червона армія і народи колишнього Радянського Союзу зіграли незамінну роль у перемозі фашизму і перемозі у Другій світовій війні. Громадяни Словацької Республіки з повагою згадують усі ювілеї та події, пов'язані зі звільненням нашої території Червоною армією в 1944-1945 роках, а також допомогу, яку колишній Радянський Союз надав СНП. За словами Фіцу, у 2025 році уряд словаччини буде організовувати кілька заходів, які присвячені травневим святкуванням перемоги над фашизмом. І у дусі цього природно, що як прем'єр-міністр словаччини, це цитата. Я виявляю велику зацікавленість до участі в офіційних святах перемоги над фашизмом, які відбудуться 9 травня 2025 року у Москві. Франція планує створити. Власно балістичну ракету середньої дальності таке рішення виникло після того, як Росія завдала демонстративного удару по Дніпру в Україні. Про це повідомляє з посиланням на французьке видання Challenges. і за даними змі, французькі розробники планують створити ракету, яка дозволить вражати цілі на відстані понад тисячу кілометрів. Наразі мова йде лише про обговорення проєкту між командуванням французькими французьких збройних сил та генеральним директоратом озброєння. Однак вже відомі певні деталі концепції ракети. Її хочуть запускати із пересувних наземних установок. Вона має бути забезпечена такими характеристиками, як активне маневрування та на термінальній ділянці перед ураженням цілі. І ймовірно, як зазначається, ракета вмітиме до останнього моменту змінювати свою траєкторію, що унеможливить її перехоплення. за даними. Джерел видання Міноборони Франції має знайти бюджет для запуску проєкту, адже він перебуває на дуже ранній стадії. Водночас у Defense Express вважають, що при дальності льоту у тисячу кілометрів ракета буде не дуже великих габаритів, і це дозволить зекономити на вартості розробки і таким чином збільшити їх кількість у майбутньому. При цьому аналітики вважають, що тисячу кілометрів це достатній параметр. Адже у разі застосування на території країн Балтії ці ракети зможуть уразити об'єкти. У Москві. тим часом з'явилося повідомлення, що російському генералу оголосили підозру за ракетний удар по Ахмадиту російському генералу лейтенанту оголосили підозру за обстріли Києва. Він зокрема наказав завдати ракетного удару по дитячій лікарні «Охмадит». Про це повідомляє офіс генпрокурора. Правоохоронці оголосили підозру командувачу дальної авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил Росії за фактом порушення законів та звичай війни поєднаних з умисним вбивством. Слідством встановило. Слідство встановило, що російський генерал-лейтенант наказав завдати ракетних ударів 26 червня 2022 року. По Києву ворожі крилаті ракети Х-101 влучили по багатоквартирному будинку. ЖК Львівський квартал в результаті обстрілу загинув чоловік та постраждали ще троє людей, серед яких семирічна дівчинка повністю було зруйнований та пошкоджено значну кількість квартир та нежитлових приміщень. Знищено і пошкоджено також припарковані автомобілі. Також цей генерал-лейтенант причетний до ракетного удару по дитячій лікарні Охмадит у Києві 8 липня 2024 року. За цим фактом йому також повідомлено про підозру у порушенні законів та звичай війни. Також служба безпеки України успішно зірвала плани масштабної диверсії, яку організувала ФСБ на території Кіровоградської області. У ході спецоперації було затримано російського агента, який намагався підпалити електропідстанцію, що забезпечує енергопостачання військового аеродрому та інших стратегічних об'єктів регіону. Про це повідомляє прес-служба СБУ, затриманий. 21-річний місцевий житель, якого ФСБ завербувала дистанційно у серпні 24-го року, окупанти звернули на нього увагу через прокремлівські коментарі, які він залишав у телеграм-каналах. На початковому етапі завербований агент виконував. Перевірочні завдання збрав інформацію про стан енергетичних об'єктів, місце знаходження військових шпиталів і будівель територіальних центрів комплектування. Ці дані він потім передавав російським кураторам через месенджери у вигляді текстів та позначок на гугл-картах пізніше. Агент отримав нове завдання підпалити ключову електропідстанцію регіону, використовуючи легкозаймисту суміш і зафіксувати цю пожежу на відео за успішне виконання цього акту. Диверсії йому обіцяли грошову винагороду 200 тисяч російських рублів. А це 75 тисяч гривень. Співробітники СБУ заздалегідь викрили агента, задокументували його діяльність та затримали на гарячому під час підготовки до диверсії. Паралельно проведено заходи для. Захисту інших стратегічних об'єктів, які перебували в зоні інтересів зловмисника, у затриманого вилучено телефон із чатами, через які він комунікував, комунікував із ФСБ. Йому повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 кримінального кодексу України, це державна зрада в умовах воєнного стану. Зараз зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ось приклад того, що усі. Зрадники, всі ті, хто переходить на бік Російської Федерації, або якимось чином намагаються співпрацювати з ФСБ або з іншими структурами країни окупанта, вони будуть затримані і отримують відповідне покарання, як ми бачимо на прикладі, ось цього хлопця, який, якого завербували російське ФСБ.